Позбавити міського голову Ужгорода повноважень чи ні, вирішували на черговому засіданні 13 липня. Має бути зібрано кількість підписів, що перевищує кількість голосів, поданих за нього на місцевих виборах, за результатами яких він був обраний сільським селищним міського головою. Оскільки є кричуща невідповідність в кількісному показнику, є пропозиція надати можливість ініціаторам даного проєкту допрацювати його. Ми знаємо різні настрої в залі, але що ми вирішили були з міськом подати такий проєкт рішення? Щоб депутати мали можливість проголосувати. Може не проголосують, може проголосують, вже будуть дослухатися до своїх виборців. Але я пропоную це питання залишити. Депутати поговорили, а далі прийняли рішення. Питання знято з порядку денного. Варто нагадати, рішення про припинення повноважень міського голови, виконкому та секретаря ради ініціювали активісти ще 2 місяці тому. Однак до розгляду питання довго не доходило. Власне, і чергове засідання сесії, на якому питання таки було винесено, розпочалось із 20-хвилинною затримкою. Згодом депутати таки зняли відповідний проєкт з порядку денного. Богдан Андріїв запевняє, особливо і не переймався. Будь ласка, я ж готовий до будь-якого розвитку подій. Згодом депутати перенесли і земельні питання, зокрема, які стосувалися виділення земель бійцям АТО та афганцям. Однак таке рішення в залі не вітали. Ви нам далі обіцяєте. Я дуже радий, що ви нам обіцяєте. У нас терпіння, коли закінчиться. Для того, щоб МАЗ не оскаржували наше рішення і нас не притягали до відповідальності, через 10 днів в цьому залі, 25 числа, ми розглянемо всі земельні питання надання учасникам бойових дій і учасникам війни в Афганістані. Ви підписуєте угоду з львівською фірмою по зменшення охоронної зони. Сказали, 1,5 місяця. До сьогоднішнього дня не підписано. Все, що в наших силах ми робимо. Скажіть, будь ласка, чому півроку ми нічого не робили? Я вже не кажу 2 роки, з 15 років. У мене не було тих повноважень, щоб я підписав угоду, розумієте? Дякую, шановні. Я не можу з вами розмовляти. Окрім того, депутати проголосували за виділення коштів на облаштування в Ужгороді велодоріжок про вулиці 8 березня Лиготського. Однак прохання жителів Заньковецької про відміну двостороннього руху вулицею проігнорували. Ми не зможемо, тому ми просимо взагалі відсторонити це питання, тому що 44 роки колись міська рада прийняла рішення, що вулиця заблужена і за того, що будинок виходить не побудований невірно, і не давати двосторонній рух. Зараз є двосторонній рух, буде двосторонній. Що там зміниться? Я вас не розумію. Що там змінить, щоб мільйон машин за день прийде, чи що? Депутати схвалили проєкт рішення про запровадження муніципальних карток Ужгородця. В межах проєкту відбувається випуск багатофункціональних іменних електронних пластикових карток, з допомогою яких ужгородці отримуватимуть матеріальну допомогу, а також зможуть розраховуватися за пільговий проїзд. Однак рішення про купівлю нових маршруток не підтримали. Коли ми вивчили умови, по яких ми можемо придбати ці транспортні засоби в лізинг або в кредит, мінімальна відсоткова ставка річна – це 17%. Це при вартості транспортного засобу 2 100 000 – 2 200 000. За 3 роки суму коштів, які повинні сплатити за кожний транспортний засіб, ще додатково 800 тисяч. Тому на третій рік вартість цього автобусу вже буде не 2 200 000, а 3 мільйона. Однак обіцяють закупити транспорт на кошти з перевиконання бюджету. Завершили ж сесію депутатськими запитами. Наголосили і на їх ігноруванні чиновниками. Якщо є такі запити, які до вас надходять, будь ласка, реагуйте на них. Наступний раз, якщо буде запит і на нього не буде відповідної реакції, ми будемо піднімати питання щодо відповідальності відповідного керівника структурного підрозділу. Варто додати, чергове засідання сесії Ужгородської міської ради відбудеться 25 липня. Саме тоді розглянуть земельні питання, які були зняті з порядку денного. Тож, чи отримають обіцяні землі військові, дізнаємось згодом.